Перш ніж зробити щеплення, треба пройти медогляд у сімейного лікаря. Якщо зі здоров'ям все у порядку, немає протипоказань та алергії на певні лікарські засоби, то щепленню зелене світло. Однак на безкоштовну вакцину від грипу мають право не всі. Державою передбачена закупівля вакцин для населення з групи ризику. Це діти до року, це люди з інвалідністю, дорослі та діти по деяким захворюванням, таким як цукровий діабет, хронічні захворювання легенів, нирок, печінки. Це люди з імунодефіцитними станами, вагітні. Ми не в зоні ризику, тому йдемо до найближчої аптеки купувати противогрипозну вакцину. Просто так її не продадуть, тільки за рецептом. З гаманця приготуйтеся викласти майже 300 гривень. Більше того, аби доставити вакцину до лікаря, доведеться скористатися спеціальною термоторбиною. Пакується спіртом. Грип – гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Серед симптомів – висока температура, інтоксикація організму, головний біль та слабкість. Ми всі вакцини робимо, які нам врач говорить. Тобто ми вакцинацію, в принципі, робимо. У мене 4 діток, і якщо я щось не зроблю, заболіють всі. Починаю з процедур. Нос, горло, парюсь. Спочатку тільки починаю боліти, я одразу відчуваю, що грип одразу... атакую його. Хоча медики переконані, ніякі бабусині рецепти від інфекції не врятують. Зараження може попередити тільки щеплення. Якщо ж все ж таки хвороба накрила, рекомендують лікуватися в умовах стаціонару. Першу хвилю грипу очікують вже у грудні, другу – у січні на початку лютого 2020-го. Кристина Малікова, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».